Сьогодні зібрались тут всі патріоти нашого міста, організували такий марш патріотів. Перший раз це свято 14 жовтня, яке ми святкували і святкуємо сьогодні покрови захисниці Пресвятої Богородиці, захисниці козацтва, нашого війська з Прадавен. Ми святкуємо офіційно на державному рівні. Ми маємо що святкувати. Накінець-то ми забудемо 23 лютого. Накінець-то в нас появляються свої новітні герої і свої нові праздники. Ми приїхали сюди від депутатів народного контролю разом з своїми бійцями. З бійцями батальйону імені генерала Кульчицького подякувати мешканцям міста Стебника, мешканцям міста Другобича за їхніх синів, за їхніх батьків, які пліч-опліч з нами були на Майдані, які пліч-опліч з нами штурмували Слав'янськ, Дебальцево, Углігорськ, які зараз несуть служби на східних теренах нашої країни, які зараз хочуть в москаля відібрати наші корінні українські землі. Емоції мене переповнюють, тому що тут є люди, які там були, які відчули то на собі, і воно мені якби передається навіть. Хоч я там не був, але я відчуваю то. Ми захищаємо від ординців цілий західний світ і цілу цю цивілізацію. Тому ця війна, вона буде написана в історії, і про це треба пам'ятати. Вона складається зараз. І буде та хода, яка буде відзначати і проносити то світло серед тої темні, яка є навколо нас. Це дуже важливий день. Дуже важливий день для кожної людини, як і день як пам'яті тих людей, які загинули, так і день для того, щоб піднімати патріотичний дух. Ми всі тут для того, щоб ті, хто зараз не з нами, пам'ятали, все було недаремно. І ми відстоїмо то, за що стояли там на передовій. Я не буду ні про що говорити. Дехто хоче щось на тому вічі заробити собі. А нам нема що заробляти. Нам просто треба жити, боротися. На славу Україні! Слава Україні! І я впевнений, що така традиція залишиться на довший час. І вона передасться на інші міста. Дякую і слава Україні! Шановні другобичани, низький вам уклін за ваших братів, батьків, синів, які пліч-опліч воювали з нами. Слава Україні! А я собі, матусенько, собі. З нами правда, їм нас не здолати, а тільки жаль, що...